Вже не вперше учень 18-ї рівненської школи Назар Либак зі своєю сім'єю бере участь у спортивному святі. Тато, мама, вчитель, я – це шкільна моя рідня. Батьки учня переконані, такі змагання потрібні, адже це чудова можливість зацікавити дітей до заняття спортом. Звісно, подобається, коли такі свята робляться. Чим побільше треба робити таких свят для загального розвитку дітей, спорт, як то кажуть. Ну, я на 100% за такі свята. Сам Назарко неодноразово здобував перемоги у змаганнях. Найбільше йому подобається гра у даджбол. Дуже класні змагання. Мені дуже подобається грати всі ці змагання, дуже активно приймати участь. Цей сімейний турнір адміністрація школи влаштовує у вересні регулярно у рамках тижня фізичної культури, спорту і здоров'я. Кажуть, подібні заходи часто стають першим поштовхом для того, щоб дитина записалася у секцію. Як результат, нині серед школярів чимало успішних спортсменів. Це Настя Турчин, чемпіонка Європи і призер чемпіонату світу по дзюдо, Орест Байдан, чемпіон України з плавання. Є багато дітей, які серйозно займаються тенісом, футболом, іншими видами спорту. Організували змагання «Тато, мама, вчитель, я – це шкільна моя рідня» дирекція школи спільно з християнською організацією «Спадщина». Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».